Калуші у краєзнавчому музеї, де відбудеться перша зупинка подорожуючої фотовиставки в рамках проєкту «Моя персональна демократія. Цінності, що нас об'єднують». Буквально через кілька хвилин відбудеться відкриття цієї виставки. Ми трохи хвилюємося, але сподіваюся, що все відбудеться дуже добре. Тож, давайте поспілкуємося з одним із відвідувачів нашої виставки. А які цінності, наприклад, важливі для вас у житті? Ну, в житті, в першу чергу, для мене, мабуть, найважливішою цінністю є бути відкритим до людей, дуже відкритість, мабуть, отримувати від них. Бути чесними, якось допомагати людям, якщо вони потребують допомоги, і, звичайно, не відмовлятися, коли допомоги якусь пропонують навзаєм. Дякую.